Звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно присвоїли 17 полеглим героям. Почесні відзнаки вручив перший заступник голови обласної ради Володимир Болєщук. Захід відбувся у музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини 4 грудня. Вони – воїни, борці, титани, мужньо боролись з ворогом, стояли до останнього за свободу і незалежність нашої держави. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану нашим землякам з Тернопільщини, героям, які віддали найдорожче і віддали власне життя за нашу незалежність, за Україну, за свободу. Віддали життя за свій рідний край, свою землю, за своїх батьків, рідних. Хотіли просто жити в вільній, незалежній країні, будувати своє майбутнє, ростити дітей. Завдяки їхньому подвигу сьогодні Україна вистояла, Україна далі стоїть і бореться з цим московським окупантом. І тому сьогодні наше завдання усіх – зберегти, найголовніше – зберегти пам'ять про ці подвиги, про цих людей. Серед тих, хто прийшов отримати відзнаку свого чоловіка-героя, дружина добровольця російсько-української війни, бійця 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Олена Кузів. Максим Кузів у свої 22 пішов на фронт захищати рідну батьківщину. Прослужив більше 2 років. Він був керівником організації, яка виховувала в молоді національний дух, називається «Сокіл». І як тільки розпочалась повномасштабна війна, вони разом із всіма хлопцями, в принципі, які були в організації, які були повнолітніми, вони вирушили в Київ, там захищали нашу країну. Після звільнення Ірпеня вони поїхали на Харківський напрямок. Після цього в складі батальйону «Карпатська Січ» вони перевелися в «Холодний Яр» 93-ю бригаду. І там вже обороняли країну на Донецькому напрямку, де, на жаль, мої чоловіки загинули. Звання «Почесний громадянин області» присвоїли й Андрію Степанцю. Чоловік теж доброволець, захисник 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Тернополянин загинув 7 липня цього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Андріївка, що на Донеччині. Таких дітей важко втрачати. Втрачати, коли в дітей перед собою є майбутнє, вони будують майбутнє, і тут обривається воно хвилину. І ти не віриш, що його нема. Забирати нагороду сина прийшов і Віктор Здеп. Не скривайте того болю в собі, бо закриєте це в самі собі, можна пропасти. Припосміхатися, поприплач, піднімати голову догори. Вони є достойні цього. Василь Здеп – лейтенант, командир стрілецького взводу стрілецького батальйону. Уродженець з Тернопільщини отримав важке поранення поблизу Сіверська, що на Донеччині. Майже місяць боровся за своє життя та помер 1 листопада в Київському військовому госпіталі. Схиляємо голови перед мужністю захисників. Дякуємо за їхнє служіння українському народові. Возвеличуємо їх подвиг. Вічна слава і пам'ять героям.